вкрай мала ймовірність того, що саме житлові будинки стануть метою, цілями російської армії. Тому безпечно зараз залишатися вдома, не треба нікуди їхати. Справді зараз на всіх виїздах з Києва величезні затори. І це лише ускладнює роботу і спеціальних служб, і це додає клопоту національній поліції, особливо якщо в цих заторах утворюються аварії, це дуже відволікає на себе сили національної поліції. Тому радимо залишатися вдома і власне чекати і стежити за новинами. Це дуже таке дуже об'ємне запитання. Паніка ніколи нікому не допомагає, тому краще все ж таки купувати саме стільки, скільки потрібно, не треба нагромаджувати і не треба утворювати черги біля банкоматів, тому що гроші закінчаться і це лише підсилить паніку. Тому панічні настрої і панічні дії, краще зараз від них утриматися і дослухатися до здорового глузду і до офіційної перевіреної інформації. Дивіться, я трошки дам пояснення, тому що президент буквально, Сергій, просто був в іншому місці на нараді, інший. Президент тільки що закінчив нараду з точки зору економічних питань, які ви піднімаєте. Дивіться, банківська система буде працювати так, як має працювати, тільки будуть введені ліміти. Ну, зрозуміло, да? Щоб вона не рухнула, да? Тому що панічні настрої, вони можуть спричинити якісь там дисбаланси в роботі банківської системи. Але я скажу ще раз, під контролем повністю Національного банку, все йде в онлайні, всі розуміють це. Далі, що стосується забезпечення продуктами харчування і таке інше в магазинах, абсолютно все є сьогодні в повному обсязі, що потрібно місту Києву чи будь-якому іншому великому чи малому місту в Україні. Більше того, прем'єр Денис Шмигаль займається цим в онлайн, знову ж таки, форматі постійно. Перевіряємо, що в нас є, чого немає і так далі. Тобто ніяких панічних настроїв з точки зору менеджерування сіток, мережевих сіток, да, з точки зору там магазинів чи банкоматів і так далі, немає. В Україні все це під контролем. Абсолютно в режимі постійного моніторингу цим займається кабінет, який створений зараз при президентові України, і все це в онлайн-режимі. Якщо є ще якісь питання, говоріть. Я тільки підкреслю, ще раз кажу, ми будемо вам кожні півгодини там, чи 40 хвилин давати більш актуальну інформацію, і якщо будуть якісь нюанси, будуть якісь перебої, ми будемо про це казати, і будемо казати, які дії ми застосовуємо для того, щоб цього запобігти. Зараз це якраз іде відпрацювання з місцевими органами, з органами самоврядування. Ми зараз з'ясовуємо, де яка ситуація з точки зору активності, громадської активності на вулицях, тобто люди їдуть, куди їдуть, на що. Тому що сьогодні, мені здається, основне місце, де люди мають перебувати, це дома. Зрозуміло, крім критичних підприємств, де мають працювати, вони, які мають працювати зараз. Тому я не зовсім розумію, які будуть потоки. Ми зараз будемо розуміти, які потоки пересуваються по містах, і тоді вже буде якась логістика, чітка логістика того, як це буде робитись. Безумовно, місцеві влади, зразу скажу, будуть іти на те, щоб робити безкоштовні проїзди по містах і селах України. Починати використовувати вже, щоб вони були відкриті, бо там три сигнали, це вже тривога, потрібно ховатися. Безумовно, це все вже працює. Тобто люди знають, де в них знаходяться пункти сховищ, і вони будуть їх використовувати. Місцеві, ще раз підкреслюю, місцеві органи влади активно будуть займатися логістикою саме в районах, в кварталах, де живуть люди, вони будуть зараз працювати і будуть це все логістично вибудовувати. Зараз перебої зі зв'язком, інтернет працює, але з стільниковим зв'язком, мобільним зв'язком. Ні, ми не маємо сьогодні на даний час не маємо суттєвих перебоїв, зразу кажу, з електропостачанням чи зв'язком.
стільниковим зв'язком. Все працює, як має працювати. Є якісь окремі перебої, але вони зв'язані і пов'язані, перш за все, з перевантаженням сіток. Тому що люди трошки хвилюються, безумовно, вони один одному дзвонять, і тому ми маємо деякі технічні перебої. Але поки що фундаментальних збоїв в енергосистемі чи в стільниковому зв'язку в країні немає. Всі магазини, ще раз підкреслюю, забезпечені всім необхідним. Паливо на заправках є. Безумовно, там є черги сьогодні, тому що, знову ж таки, панічні настрої. Я хочу, щоб люди трошки заспокоїлись. Збройні сили України, президент, всі працюють в активному режимі, всі на своїх робочих місцях. Логістика контроперацій відпрацьована. Якщо будуть якісь там надзвичайні ситуації, будемо їх казати тут і зараз. Буде це робити пан Олексій, пан Сергій, чи будь-хто з військових, з військового кабінету, з Офісу Президента. Дякую. Значить, шановні колеги, що треба зрозуміти? Значить, 200 тисяч війська, які Путін зібрав навколо України, недостатньо для того, щоб окупувати або захопити країну і так далі. Єдине, на що вони розраховують, це на паніку. На паніку, на те, що ми дрогнемо і здамося раніше, ніж вони встигнуть нас як слід напугати. Але цього не буде. І на нас з вами, як на бійцях інформаційного фронту і на журналістах, лежить величезна відповідальність за те, щоб паніки не було. Звісно, що перші дві доби дуже страшно завжди. Але потім, як це не дивно звучить, все стає звичним, спокійним. І головніше, що можна зараз зробити, не робити різких рухів. Я звертаюся до наших громадян. Чому? Тому що атакувати банкомати або намагатися полишити міста, треба зрозуміти, що виживати в середовищі, яке тобі не знайоме, де нема сусідів, лікарів знайомих і так далі, набагато важче. Простіше залишатися вдома. Треба зрозуміти, що до України прикута увага зараз всього світу. Нас не залишать на поодинці з ворогом ні в воєнному відношенні, ні в економічному, ні в гуманітарному. Я не думаю, що треба панікувати. Дякую вам і до нового брифінгу, який станеться протягом декількох десятків хвилин. Дякую. Вашому розпорядженні там чай, кава, вода.